Фестиваль глядацького українського кіно «Обрій кінофест» стартував у Хмельницькому. З 14 по 17 вересня хмельничани зможуть переглянути кінострічки різноманітних жанрів вітчизняного виробництва. Ми робимо акцент на тому, що українські фільми є різноманітними, їх є вже достатньо для того, щоб вони потрапляли у кінотеатри. Наше основне завдання – розповісти глядачам про те, які фільми знімають, дати можливість ці фільми переглянути. Такий захід в Україні проводиться вперше. Наше місто стало відправною точкою фестивалю. Далі «Обрій кінофест» помандрує до Івано-Франківська, Черкас та Кропивницького. Ми свідомо обрали ті міста, які поки що не отримують достатньої уваги з точки зору як медіа, так і компанії, які займаються кіно в Україні. Тобто це не великі міста-мільйонники, вони поки що не так цікаві. Ми хочемо зробити їх цікавими і показати цікаве різноманітне кіно. З метою популяризації сучасного українського кіно серед широких глядацьких спільнот, формування у глядачів ставлення до перегляду українських стрічок як до цікавої сучасної події, організатори фестивалю обрали 6 картин. Відібрані фільми «Слуга народу» як найбільш касовий український фільм, «Микита Кожем'яка» як найбільш касовий український мультфільм, «Рідні» як кращий український документальний фільм, «Чужа молитва» цьому році – це наш вибір, це вибір журі фестивалю. Перший день фестивалю хмельничанам показали стрічку «Гетьман». Фільм розповідає про долю однієї з найбільш суперечливих постатей в історії України, про людину, яка змінила хід історії і зробила свою країну незалежною. Цей фільм про великого гетьмана України Богдана Хмельницького. Історія показує період повстання українського козацтва проти польської шляхти. Але головною лінією сюжету є не саме повстання, а особисте життя Богдана Хмельницького та його трагічне кохання. Ми хотіли дослідити його особисте життя. Що ж це таке? Як на воно на нього впливало? І що давало йому наснагу йти далі? У нас є просто людина, яка живе, яка займається державною справою, але вона любить, вона їсть, вона п'є, вона в нормальному, так би мовити. Ось таке дослідження ми робили. Окрім показу фільмів, в рамках фестивалю відбудуться творчі зустрічі з членами знімальних груп фільмів «Гетьман» та «Припутні». Про що розкажуть актори та режисери, дивіться у підсумках тижня на нашому телеканалі. Вікторія Земба, Антон Чепалда, новини телеканал ТВ7+.